Майже 50 бойових зіткнень – це тільки на одній ділянці фронту. Бахмут, Лиман, Авдіївка та Мар'їнка залишаються головними цілями росіян на сході. Окупанти не шкодують ні особового складу, ні техніки і продовжують йти в лобові атаки. І за зведеннями Генштабу ЗСУ, спроби росіян безуспішні. Наші воєнкори Руслан Смещук та Вадим Ревун побували на позиціях біля окупованої Горлівки. Далі їх сюжет. Нас всюди повністю видно. Якщо дивитися зі сторони Горлівки, ці всі терикони, нас дуже гарно видно звідси. Але, на жаль, іншої дороги немає. Це ділянка фронту біля окупованої Горлівки, мабуть, найстабільніша лінія зіткнення, адже сили оборони займають тут панівні висоти. Ще на початку повномасштабної війни росіяни намагалися просуватися вперед, але понесли втрати і перестали лізти. Проте стріляють тут постійно. Місцевість проглядається на багато кілометрів, рухатися треба швидко. Лінія фронту тут – це кілометри окопів із бліндажами та вогневими точками. У ворога так само. Ці позиції тримає один з підрозділів, який до того воював в Бахмуті. Хлопці розповідають, проти них стоять місцеві колаборанти. Воюють вони не дуже охоче. Потім у нас стоять ДНР, і вони бояться просто. Ближче підходити, виходити, навіть деколи показати себе, що вони там є. Мусимо їх самі вогнем провокувати, щоб побачити, чи дійсно вони є, чи немає. Де ногами, де знову на авто, ми переміщуємося вздовж фронту. Наші провідники постійно стежать за обстановкою. Дронів чужих нема? Мінус, мінус. Все, плюс. Вояк із позивним «Вольт» розповідає, якщо в небі помітять ворожий дрон, доведеться ховатися. Дрони піднімаються на таку гарну висоту, десь в районі десь 500 метрів. І потім з цієї висоти дуже гарно змальовують техніку, людей бачать. І потім коригують оцим мішеням, коригують свою арту. Далі знову ногами. Вольт показує місце, де пару днів тому ворожі артилеристи майже поцілили в окоп. Прилітає. Теж кожен раз по-різному. Буває занадто тихо, а буває шмалять по повній. Це ось у пару днів назад прильот. Це дуже похоже на 120-й калібр, скоріш всього, що сюди прилетіло. Ну, нас десь далеко за нами працює мінометка. Орки думають, що це вона звідси, і потім починає сюди пуляти. Якось так. І статися такий обстріл може будь-якої миті. Нам щастить, зліва, справа ми чуємо досить потужні, але далекі вибухи, а ось тут наразі, принаймні, спокійно, ніхто не стріляє. Проте військові кажуть, що треба постійно слухати небо, адже коптер ворожий може наблизитися в будь-яку мить, і тоді або скидання гранати, або коригування мінометів, чи навіть артилерії, і стає не дуже. У таких умовах українська піхота тримає цю частину фронту. Забезпечуючи сталу і непохитну оборону тут, ці чоловіки допомагають побратимам на більш складних ділянках, наприклад, на сусідньому Бахмутському плацдармі. Часто оборона на ближній дистанції тримається ось такою піхотною зброєю. Модернізували ми його для оптики, щоб більш точніше бити по позиціям ворога. Ну, це більше йде в денний час, ще коли не сутінок немає, плюс-мінус вечірний, ну так само ранок. Ну, на ніч він, якщо використовувати його, то треба встановлювати приціл нічного бачення. Всі тут чекають ночі, тоді кількість обстрілів збільшується. Дякую. День такий собі, ми ж весь спокійно, а вечором починає смеркатися, починає більший рух, більше такого всього. Яким чином ви його відсікаєте? Ну, переважно стрілецькою, якщо не допомагає стрілецькою, то тоді вже важка йде. Вони по нас стріляють, то відстрілюємося, то ну і в загальному, то вночі стоїш, то краще лишній раз стрельнути, бо поле, ніч, тут деколи таки буває, що таку руку витягуєш і не видно її. А навкруги буяє весна, і доки тихо, немов і нема війни.
Але тиша ця оманлива, і українська піхота, як взведена сталева пружина кулемета, будь-якої миті готова протидіяти ворогам. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер», подробиці «Марафон єдиних новин».